кажу по іменах, не кажу пане, а дійсно до вас вартує вже звернутися так, бо ви є в цьому життю добрими панами, добрими господарами, доброю тою сім'єю, яка 50 років рука об руку, нога в ногу, душа в душу, ідете разом. Я коли ви зайшли, я питався, яка була погода, кажете, дуже чудово, дуже гарно. Сьогодні, знаєте, так Бог також подивився, падав цілу ніч десь дощ, вчора була гарна погода, але вночі падав дощ. Але нині знову погода, бо Бог любить нас і любить вас. Бо в цьому життю за тих 50 років життя ви дійсно удостоїлися відчути всю повноту і ласку любові Божої. Бо це є виражено в ваших дітях, у ваших онуках, правнуках. Це дійсно велика та ласка і велика подяка. І нині в цій церкві, бачите скільки, це не тільки ваша родина, а це ті, які люблять вас, які відчувають, що ви ще їм потрібні. Знаєте, нині ви прийшли до сповіді, пані Мирося, я подивився на вас, ви відмолотли. Ви відновилися. І це дійсно добре. А чому? Бо кажуть, в житті так, що коли людина перебуває в якомусь, знаєте, такому доброму наміренні страсті Божому, вона відновлюється. Знаєте, коли Ісус Христос преображався, апостоли також мали страх. Страх вони знали, вони аж попадали ниць. Але вони відновилися. Не тільки Ісус був весь білий такий, вогні такому, світлі такому. Але апостол Петро сказав, добре нам тут бути. І ви відновилися. Бо це не наче такий другий, знаєте, етап починається в житті вашому. І сьогодні неприємно дуже, що саме ви через сповідь, через пресвяту, хоч ви часто сповідаєтесь, часто приймаєте тіло і кров Ісуса, але сьогодні ви, напевно, в своїй душі клякнули до сповіді і сказали, Господи, дякуємо Тобі, що ми дочекалися тої події. Бо не кожному судять. Повірте мені, особливо в нинішній час. Не кожен удостоїться до 50 років пожити раз. Але саме нині, і то нині так, знаєте, символічно, я говорю нині про символіку старозавітнього, як Авраам звільняв Лота і післав 318 воїнів. І так на соборі було присутньо 318 тих отців. Але це все було зроблено для того, щоб засвідчити Христос, що наскільки Він хоче показати, що Він допомагає кожній людині. І хоче, щоб кожна людина, знаєте, в цьому життю завжди творила єдинство, сім'ю. І тому, напевно, ваше життя є прикладом не тільки для вас, ваших дітей, внуків, правнуків, але для всіх нас. Бо нинішній час, знаєте, брак цінності сім'ї. Нині дуже багато ми знаємо про те, що одружується дуже багато, але й дуже багато розлучається. А чому? Просте питання, що забувають, для чого вони приходили в храм, для чого вони клали руку на святу Євангелію, для чого казали бути вірним в любові, терпіти одне одного, жертвувати одне одного до останнього подиху. Ви це зберігаєте? І ще, думаю, не один рік збережете. І це великим прикладом є саме для тих дітей, для онуків, для брат, для всіх нас. І тому те, що над вами нині діється, а ви нині, як знаєте, як молоді, я кажу, ви відчули в душі своїй, знаєте, людина, кажуть, що людина може старітися зовнішньо, але в душі людина завжди молодою. Ви є нині не тільки в душі, але й зовнішньо помолоділи. Ви нині такі гарні, такі чудові. І тому хай Господь береже вас.
Береже для того, щоб ви ще були тою доброю, такою, знаєте, поміччю для своїх рідних. Добрим прикладом для своїх рідних. Щоб вони, дивлячись на ваше життя, брали багато, черпали з вашого життя і застосовували в своєму житті. Хай Господь Бог береже вас в міцних здоров'ї, міцному, в добрій власті. І береже вашу родину, велику родину, ваших дітей, онуків, правнуків на многі і благі віддання.